В українців можуть забирати автомобілі для потреб армії. Відтепер особистий транспорт можуть вилучати представники влади. Це підтверджує закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який нещодавно набув чинності. Власнику при цьому мають пред'явити акт, а протягом 5 років після закінчення війни він має право на компенсацію вартості свого майна з бюджету. Адвокат Віталій Жалобін зазначив, що при відчуженні майна на потреби армії українцям мають надати акт. В ньому має бути наступна інформація. Інформація про власника майна, опис майна, вартість майна. Акт повинен бути підписаний власником майна, а також там має бути печатка та підпис представника військового командування, який ухвалив таке рішення. Важливо зазначити, що за законом українцям гарантують компенсацію вартості цього майна.